Вітаю, мої дорогенькі друзі. 15 вересня 2024 року у нас на Троянді омаж, а Барбара хтось зломив гілочку. І я вирішив спробувати укорінити її. Що я зробив? Налив у майонезну баночку води приблизно 1,5-2 сантиметра. На гілочці обрізав листочки, а на верхній брунці залишив листочки. Зробив під нижньою брунькою зріз під 45 градусів. Від бруньки до зрізу приблизно 1,5-2 сантиметри. І поставив цю гілочку у водичку. Сьогодні, 18 жовтня 2024 року, я замітив, що на гілочці почали появлятись корінці. І я гілочку живець троянди омаж Абарбара хочу пересадити у цей горщик з землею. Земля лісова, плюс добавив я пісочку, плюс добавив я попіл. І будемо спостерігати. Я, наверное, дорогі друзі, поспішив її, наверное, пересаджувати сюди. Бачите, які? Ну, корінчики тут єлі-єлі десь 0,000 міліметрів. Ви повирисовувалися. Напевно, давайте підождемо ще недільку, ну хоча б хоч до 25 жовтня. А 25 жовтня посадимо цей горщик і будемо спостерігати за цією гілочкою. Що з неї буде? Виживе? Я покажу. Пропаде? Я також покажу. А поки будемо чекати 25 жовтня. Я думаю, до 25 жовтня корінці трошечки чуть-чуть, може, підростуть. Чекаємо 25 жовтня. Друзі, сьогодні 25 жовтня 2024 року. Я ще дві трояндочки поставив у водичку. А наша трояндочка, омаж Абарбара, дивіться, пустила росточок, випустила корінчик. Як би тобі показати? Так. Випустила корінчик. Зараз я цей росточок, бутончик зламаю і посадю в цей горщик. І будемо далі спостерігати, коли воно буде рости чи не буде рости наша троянточка омаж Абарбара. Ну що ж, дорогі друзі, росточок я зламав. Дивіться, бачите? З бутончиком. Омаж Абарбара. І омаж Абарбару гілочку посадив я в землечку. І будемо спостерігати, дорогі друзі. Засохне, пропаде, я покажу. Не пропаде, зацвіте, я також покажу. От так, такий в мене получився експеримент. Коли я поставив гілочку у водичку. Колись хтось зламив гілочку, я гілочку взяв, підняв з земельки і посадив її в води, поставив її в водичку. І корішочок гілочка пустила корінчики. І корінчики пустила, бруньки розпустились, земельку я посадив,
25 жовтня 2024 року. Будемо далі спостерігати, що далі буде. А сюди, в оцю баночку я поставив, друзі, плетючку. Я не знаю, яку, ну, плетючку поставив. Подивимося, будемо спостерігати, дорогі друзі. Що з цього вийде? Треба водичку трошки додати. Там водичка десь сантиметр. Треба чуть-чуточку додати водички у той баночку. Ой, боюсь, трояндочку зрушити. Оба. О, напевне, досить водички. Все, досить водички, хай стоїть. Може, і це корінчики пусте. Ну, а як наша Омаш Абарбара буде рости, ми будемо спостерігати. Далі буде. Друзі, сьогодні 1 листопада 2024 року. Проходить мій експеримент далі. Так, дорогі друзі, оця тут був росточок на цьому місці, листочки і був бутончик. Бутончик я зламив, а ці листочки пропали. На чому пропали? То що я поставив горщик на віконечко, а пригріло сонечко, і сонечко спалило. Ну, мене дома не було, я б прибрав би. І дивіться, тут воно іще зелененьке, але ось почечка пішла, і ось почечка пішла. Так що, череночок живий. Череночок Омаш Абарбара. Будемо чекати, коли воно зацвіте. А зацвіте воно не скоро, дорогі друзі. Коли воно буде таким темпом рости. Воно ж росте потихеньку, потихеньку. Так що, друзі, є гарне прислів'я. Під лежачий камінь вода не тече. Так що пробуйте виростити троянди із гілочок. Пробуйте черенкувати троянди, і у вас все вийде. Ну, а це, дорогі друзі, я теж також поставив водичку, плетючку. Мені братик дав гілочки. Я з цієї сторони просто обрізав, а нічим не замазував. Ні воском, нічим. Ну що, дорогі друзі, коли зацвіте ця троянда Омаш Абарбара, я вам покажу. А поки я буду закінчувати свій коротенький ролик по черенкуванню троянди Омаш Абарбара. Або як виростити троянду із гілочок. Ну, мене радує одне, що дві почечки пішли. Дві почечки пішли. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап, печеніги. А трояндочка вдруг колись зацвіте або наклюнеться, отут будуть листочки. Я вам покажу далі, щоб щось з цією трояндочкою твориться.